вдячний, друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз будемо просити вашої кваліфікованої допомоги. А саме, людина вибирає собі тракторець. Вимоги. Тракторець має бути з кабіною. Для чого? Для того, щоб працювати в садку. Основна задача – це потрібно буде волочити савдеповський оприскувач. І от людина переживає, чи зможе Lowell 354 цей оприскувач ззаді себе потягнути. Тому, всі, хто мають такого Lowell, а ще якщо має оприскувач і ним користуються, то можете написати свій комент. Може, не може. Плюс, можете десь написати, якщо ви, наприклад, бачили, що тракторець працює з такою технікою. Теж можете написати. Так сказати, зробимо людині приємно. Якщо буде вітер, то вибачаюсь. Зараз наперед скажу. Зараз ми знаємо ціну на Lowell 35, на Kentaur 504, і плюс я ще в цю двойку добавлю третю, щоб получилася тройка. У вигляді кого? ДТЗ-шки. Ну і плюс зараз розглянемо ще різні варіанти. От дивіться. Lowell 35. 4 циліндра, кабіна, хороший тракторець, але зараз ціна 12 штук, це, звісно, теж хороша ціна, скажімо так. Кабіна заводська, але кабіна накладна. Якщо рівняти їх двох, то кентаврика в кабіні буде набагато що? Комфортніше. Це чисто на мене. Там як-не-як кожа жопи дракона. Все оббито, все красиво. Зараз вам покажемо, щоб освіжити в пам'яті. Тобто, все люкс, під дерево, магнітолка, вентилятори, строчка. Ну, коротше, все, як ви любите. Все є. 10400. 12 тисяч. Ну, плюс такої кабіни, який правильно. Запачкав, витер і забувся. Ну, виглядає, звісно, вона всередині набагато простіше. Хоча за 12 штук, казалось би, хотілося б чогось поякісніше. Раз. Друге, база. О, як вам показати, що в мене є? В мене є 200 гривень. Дивіться, прикладаємо Лесю Українку. Бачите, мост реально шириною в Лесю Українку. Вже пальці свої не буду прикладати, бо там в Ютубі ходить аж ціла легенда про мої руки. Знову Лесю Українку приложимо. Бачите? База потужніша. От в нього реально база потужніша. Це не той кентавр, який заїжджав самий перший. Плюс, не помню, які в них баки, але тут може бути бак більший. Тут вже як виїдете в цей садок зранку, то вечором виїдете. Якщо взяти їх обох по задніх мостах, то скажу вам так, в ДТЗ-40-ки задній мост буде потужніший що в одного, що в другого. Тобто ДТЗ-40-ка заднім мостом буде потужніша. Є. Якщо брати по кабіні нюанс. Заводська повністю кабіна, все красиво. На мост опирається. І бачите що? На подушечках стоїть. До кабіни тут взагалі питань нема. Кабіна тут на раз-два. Тут аж кабіна. Заводська, ну накладна. Вона накладена. Чисто вам накрила. Є для основи, що можна на основу опустити. Ну в даному случаї взяли, прикрутили до гідробачка. Бачите, ось на подушечках воно стоїть. Такий нюанс. Ще який нюанс вплив, дивіться. В цього зараза чорта шестишліцевий вом. І в цього чорта шестишліцевий вом. Ну, на даному случаї в нього восьмишліцевий вом. Що случилося, що китайці намудрували, не знаю. 354-й, а ну секундочку. Ось до 354-й єшка є. Ну, дивимося. Зараз по берегу.
А, тут шести. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут шести, бачите? А там зараза восьми. От така от загагуліна получилась. Якщо брати між ними ставити ДТЗ-шку. ДТЗ буде потужніша однозначно ловола 35-ки. Плюс. ДТЗ-шка буде потужніша, але ДТЗ-шка буде в таку ж саму ціну. Тобто, що одне, що друге, буде 12 тисяч. Но ДТЗ, по факту, да, вона буде потужніша. Єсть. Зразу для тих, хто буде казати, що можна взяти ще. Ще можна взяти Оріона. Але Оріон, якщо рівняти по якості, ловел ДТЗ буде краще. Як на мене, Оріон, навіть в мене є відео, це той же самий кентавр. Брати скаута. Ловел ДТЗ буде, як на мене, по якості краще. Скаут — це той же самий кентавр. Це чисто як на мене. Можна взяти ще Дон Фенга. Сороковку. 404 G2. Но він і так нехило стоїть. З кабіною буде дорожче цих двох. Однозначно. Далі. Ще є такий варіант. Можна взяти кого? Правильно. Джинму. Но в чому прикол Джинми? Вона буде дешевше. Но в ній буде набагато менше місця. Но для садка, як на мене, вона підійде. Тому що там є ходозменшувач. Ти собі підбереш, яку тобі потрібну передачку. І потихеньку будеш волоктися. Но там, між ногами, в цьому тунелі, ну, у вас просто жах, що буде твориться. Якщо ви, наприклад, що, будете вибирати правильну джинму, плюс-мінус правильно. Яка джинма буде правильна? Це та, в якої буде бокова куліса. Ота джинма буде правильна. В даному ж випадку, навіть я робив огляд на цей трактор, і на кабінника в мене є огляди, навіть в даному випадку, вам треба буде трошки включити балеруна, щоб сюди залізти. Тому що у вас ці повишені, понижені, ходозменшувачі, ричаги і тому подібне, вам сюди ще й з кабіною, кабіна в нього буде навіть трошки вуща, чим в любого з цих тракторів, вам буде важкувато залізти. Тому взяли, сіли, написали свій комент. Що взяти, чому взяти? І саме головне, чи потягне ловол 354-й той оприскувач. Я кажу, потягне. Але це я кажу на свою суб'єктивну думку. А там вже підкажіть ви, що краще взяти. І плюс реальні факти. То, що ви бачили, хто що використовує. Ну все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.